Дорогі друзі, дорогі лунянні гості, ми також ще приготували для вас, для прихильників нашого культу особливих, яких приходять часто на наші концерти, та й взагалі облажається таке сакральне, такі дорогі кожному серці, кожній людині свята. Ми хотімо і до вас зробити такі новорічні подарунки. Для вас граємо зараз три невеличкі часові мініатюри, маленькі. Автоболіві Сапара, перша мініатюрка джазова в стилі кантри. Це американський, в принципі, в стилі кантри, це американський стиль. Веселий губой, я думаю, всім ясно, який голос. Середня частина, вечірня мелодія. Я думаю, це буде дотепно, а це вже давно прийшов там на спечі. Але це плюс. І закінчимо ми старе кіно. Так ти назвав мініатюру, тому що там звучить перехтеє. Тим, хто знає, любить і бачив старе кіно, хто знає, що супер був фортепіано. І найбільш популярно був Рихтер, це також музика, яка народила це в американських кварталах Америки. Але веселий танець, який час остався самостійною частиною. Три частинки. Три невеличкі джазові мініатюрки, різдвяні дарунки від Камерного камерного оркестру «Кан-Кан». Thank you.
нашого екзаменатора, як час. Час – це випробування, це і сподівання, рішення, сумнів, щастя, втрата. Але все ж таки надія. Чому? Тому що час безмежний. І його зупинити неможливо. І разом з часом завжди, як серце наше, б'ється надія. Ми так сприймаємо знаменитий двіг, який непереможно крокує по Європі, зараз по всьому світу. Тільки наш репутатор з'явився за віки нашої творчі співпраці разом з нашими довговитими колегами, друзями, Остапом Малюшком. Твір Якова Дженкінса «Паладіна». Щастя вам, здоров'я, любові і завжди бути в світі цього самого прекрасного і щасливого. Час і наша надія непереможна і невичерпна. Thank you.
тисяч з нашими гостями, з нами, зокрема, так само. Взагалі, хто хоче продовжити вечір гарної музики, ще є можливість технічна, дійсно, на пам'ять, альбомчик на своїх усвоїв свята. Це перший наш альбом. Підтримайте, земляки, нас, щоб ви...